таким чином перекривається доступ, вільний доступ громадян до майна територіальної громади раз і представницького органу два. Це по-перше. Оскільки всі ми стояли на Майдані і говорили за відкритість. Ми чудово пам'ятаємо, коли були події, зайшла фракція Верховної Ради у 2012 році, перше, що зробили, це зняли на Площі Свободи, зняли паркани, які оточували обласну раду. Зараз ми бачимо просто неприпустимий факт. Для Хмельницької області було встановлено синій, що означає потенційний рівень терористичної загрози. А враховуючи це, було рекомендовано Управлінням Служби безпеки Хмельницької області посилити заходи безпеки, а також рівень антитерористичного та протидиверсійного захисту особливо важливих об'єктів, до яких, зокрема, належать будівлі органів державної влади та управління.